Нещодавно я дійшов до висновку, що хотів би попрацювати з помічником. Я роблю обладунки, лицарські обладунки. Робота схожа на коваля або дуже сильно схожа на скульптора по металу, точніше скульптора по листовому металу. Я не надіюся знайти людину, яка має певний досвід в цих отраслях. Але якщо у вас це є, то це певний бонус, і мені дійсно було б цікавіше, звісно. Але не треба засмучуватися тим, хто такого досвіду не має, про це я розкажу трохи далі. Якщо ж у вас вже є досвід певний прямо виготовлення обладунків, то це, звичайно, іще цікавіше. Але я розумію, що прямо знайти людину, яка прямо от вміє те, що мені треба, майже неможливо. Тому, скоріш за все, всі, хто мені напишуть, не будуть мати досвіду в цій справі. Цей вид діяльності точно не підійде для людини, яка хоче просто знайти якусь роботу, щоб просто заробляти гроші і просто звалювати додому після того, як продзвонив дзвоник, умовно. Але ця робота точно підійде для тих, кому подобаються обладунки, кому подобається постійне самовдосконалення, хто любить вивчати, як працювали середньовічні обладунки, як працюють сьогоднішні обладунки в турнірах, яких видів вони були, як їх робити їх краще, легше або швидше. Ось тут є певний простір для творчості, для пошуків, і це цікаво. Я просто суджу по собі, мені це цікаво, і такі люди бувають. І дуже часто таким людям ніде знайти і примінити себе, а тут є така можливість. Ось декілька аспектів цієї роботи. Перше, вона буде важка. Іноді вам прийдеться працювати ось такою 4-кілограмовою кувалдою цілими днями, і це не повинно у вас визивати одразу відрази і все, латки склали, більше працювати не будемо. Тіло тренується, тіло звикає, і те, що казалося неможливим взагалі, через деякий час виявляється, що в такому режимі можна дуже багато чого наробити. Це те, що стосується фізичної витривалості. Ви повинні розуміти, що буде важко, якщо у вас не звикші руки до праці, то у вас будуть волдирі, можливо, навіть кроваві мозолі, як у мене колись. Але це все проходить, і потім у вас є супер навичка бити довго і сильно кувалдою. Другий аспект, який не менш важливий, а мабуть ще й важливіший, це художнє сприйняття того, що ви робите. Що я маю на увазі? У вас повинен бути розвинутий оковимір, або ви повинні розуміти, що вам його треба розвивати. Тобто, коли ви на око чітко відрізняєте сантиметр від 2 сантиметрів, що таке пряма лінія, що таке крива лінія, що таке симетрично, що таке несиметрично. Тобто певні базові навички художника, скульптора, вони або повинні бути, або ви повинні дуже хотіти їх розвивати. Тобто не проблема, коли ви чогось не вмієте, але величезна проблема, якщо ви не збираєтесь цього розвивати. Мені це не підходить, одразу кажу. Якщо ви хочете цього, якщо ви шукаєте це, то я тільки за, і я допоможу з цим. Третій аспект цього виду діяльності, і ми робимо обладунки. Це те, що захищає бійця на турнірі від смерті або від серйозного пошкодження здоров'я. І обладунки мають певний функціонал, як по рухливості, так і по захисним властивостям. Тобто обладункові майстри, вони якраз відрізняються від просто скульпторів по металу тим, що вони вміють і знають деякі речі, які не знають якісь там скульптори по металу. І знову ж таки, повертаючись до питання, що, скоріш за все, ви про це або мало знаєте, або не знаєте, але якщо ви дуже хочете, то це варіант для вас. Головне, щоб ваше самовдосконалення, навчання не протікало занадто повільно. Тобто, щоб ви іноді вміли
підхоплювати знання на літу одразу там. Або готові були в це погружатися і не тільки там в майстерні, але й вам, щоб вам було цікаво і вдома подумати, як робиться, повивчати якісь там моделі обладунків, подивитись. Тобто, якщо людина реально цим цікавиться, вона постійно в пошуку оцього цікавого, оцього обладункового або оцього, як що робиться. Ця майстерня може дати можливість реалізувати певні мрії, і таких можливостей майже ніде немає, а ось ця можливість є тут. Оскільки я не надіюся знайти помічника, який одразу вміє робити обладунки, перші якісь там, те, що треба буде робити, це щось порізати болгаркою, щось підварити, щось, не знаю, може зі шкіри нарізати. Тобто якась така посильна робота, яка допоможе людині освоїтися, зрозуміти, що де куди. Я побачу, як ви відноситеся до роботи, що у вас виходить, що не виходить, на що треба звернути увагу, і далі з такою схемою можна рухатися. Дуже важливо вміти або навчитися користуватися болгаркою, тобто різати листовий метал і так, щоб болгарка не вилітала у вас з рук. Дуже важливо, теж треба буде освоїти працювати з газовим різаком. Якщо це буде для вас вперше, буде лячно, буде перші рази якось незрозуміло, але це все з часом приходить, це не велика проблема. Також треба буде навчитися або вміти використовувати електрозварювання. Там взагалі теж не велика проблема, головне певний досвід, трішки думати головою і вміти нажимати правильно кнопочкою руками, які ростуть з плеч, скажімо так. Ну і користуватися різноманітними молотками, бити правою рукою. Треба, щоб фізично трішки підтягнулася права рука, а також дуже важлива ще ліва рука, яка утримує деталь. Це теж приходить з практикою, це все тренується, але знову ж таки, як я і казав, якщо є мотивація це робити і це дуже цікаво, то буде щось. Якщо цієї мотивації немає, не витрачайте мій час. Да, я дуже прискіпливий на роботі, тобто мені майже завжди не подобається моя робота, я дуже критичний, тому одна з вимог, що як у нас буде, це певна здорова самокритичність. Тобто принцип, що самовдосконалення і самонавчання, і зріст буде завжди, і він підрозумівається, що ви будете завжди намагатися вирости вище, навчитися щось новому ще. Це мій принцип, по якому я працюю, тому, мабуть, мені підійде тільки така людина, або я підійду тільки тим, хто розділяє такі принципи. Створювати обладунки – це дуже цікаво, але не завжди. Дуже часто це тяжко, брудно, пильно, але знову ж таки, якщо вас це не лякає, то я би з задоволенням з вами познайомився. Під відео мій номер телефону. Мені треба написати в Viber або в Telegram, хто ви, чому вас цікавить саме ось така діяльність. Майстерня знаходиться за межею Києва. Від метро Видобичі треба їхати 25 хвилин. Це не дуже зручно для тих, хто проживає в Києві, але знову ж таки, якщо ви прямо мотивовані це робити, чому би і не розглянути такий варіант. Майстерня знаходиться в селі Підгірці. Більш детальну інформацію я зможу надати тільки після попереднього знайомства, якщо я вирішу, що далі я планую познайомитися з вами. Звичайно, я можу багатьом відмовити, щоб ніхто потім не ображався по певних причинах. Дуже було би гарно, якби вас міг хтось порекомендувати з наших спільних знайомих, бо зовсім незнайомих людей вести в майстерню якось мені лячно. Хочу ще попередити, що у побуті я дуже часто використовую російську. Так, я створюю контент українською, і це принципова позиція. Але я не з тих людей, які вважають, що треба там прям викорінити все, що якось пов'язано або щось нагадує там якусь там Російську Федерацію. Тому, щоб ви були одразу готові до того, що іноді, коли я буду пояснювати щось, розказувати, я буду користуватися російською.
Можливо, вас трішки налякав термін скульптори полусловому металу. Зазвичай, коли таке чуєш, вам може здатися, що треба робити, не знаю, якесь там обличчя красивої дівчини прямо одразу з металу, і в повний зріст, якусь статуру або якусь дуже красиву коняку, якої одразу там розвивається ще й грива прямо на ходу, і щоб це було з металу. Да, професійні скульптори металу якраз таким і займаються. У нас трішки простіше завдання. Наприклад, ось це забральник для шолому. Це не сама проста деталь, але це і не обличчя людини, яке треба відтворити в металі. Тут досить проста, це відносно проста геометрія, але з іншого боку, для людини, яка ніяк не знається в цьому ремеслі, це може здатися прям наднеможливе взагалі для створювання з простого листа сталі. Тобто раніше це було простим листом, а стало забральником для шолому. Так от, порівнюючи з скульпторами по металу, це проста річ. Порівнюючи з людиною, яка ніколи подібного не робила і не знає взагалі за що братися, це дійсно неможливо зробити. І знову ж таки, повертаючись, якщо є мотивація і велике бажання непереборне цим займатися, то, повірте мені, оце не складно. Є реально складні обладунки, до яких і навіть я ще не доріс, скажімо так. Більш детально ознайомитися з тим, на що схожа подібна діяльність, ви можете на моїх основних каналах, посилання під відео, там я створюю або розказую про середньовічні обладунки. Ви можете подивитися, побачити основні принципи, як що робиться, щоб для себе зрозуміти, чи дійсно це ваше. Якщо саме вас не цікавить саме така діяльність, але ви знаєте знайомих, яким це може підійти, то, будь ласка, дайте їм посилання на це відео, хай ознайомляться. Можливо, це саме те, що вони дуже довго шукали. Дякую за перегляд. Основна подяка Збройним силам України, які дають можливість працювати і навіть розвиватися. Тому донатимо на ЗСУ. Всім пока!